З раннього ранку до пізньої ніченьки – черги на хмельницьких шиномонтажах. Приїхав сюди перезутися на зимню резину. Ззаду в мене вже два зимніх стоїть, спереду потрібно два зимніх поставити. Судячи з погоди, з прогнозу погоди, завтра вже буде зима. Завтра вже обіцяють сніг. Навіть сьогодні ранком я вже в деяких участках трошки машину на дорозі втрачав. Такі буми на станції техобслуговування – не рідкість. Як тільки погода змінюється з осінньої на зимову, на шиномонтажах вишуковуються черги, а з першим снігом взагалі чекають на аншлаг. Коли перший сніг випаде, коли виходиш з утра, дивишся в вікно, розумієш, що лежить сніг і 10 тисяч невідповідних на телефоні, всі хочуть записатися на шиномонтажку. Ну, це в основному, вже, як говорять у нас в народі, коли петух уже клюне, то переобуваються. Коли чоловік приходить, руки трусяться, не остановився на світлофорі, дайте мені любую, яку... Ну, тобто, от це буде ще один сплеск. Економні автомобілісти часто не міняють усі чотири колеса. Лише два – ведучі. Та майстри застерігають, це небезпечно, машину все рівно носитиме по дорозі. Так само не рекомендують купувати вживані європейські шини, адже там клімат помірніший. Ось це так називаємо європейка. У неї круглі краї. І вона, ну, вона розраховано на асфальт все-таки більше, на мінусову температуру. Вона буде їхати по снігу, в принципі, неплохо. Але навіть той же состав резини у неї вже не той. Тобто, ось ця резина, да? Ось ця чистокровна скандинавка, тобто так називаємий скандинавський рисунок, для тяжких зимніх условий. У цієї шини йде квадратний профіль, бачите, тобто, в отличие від ось цієї. Ось ця кругленька, ось закруглені края. Це перший признак європейської шини. Квадратна резина, агресивний рисунок. Вона розраховано на екстремальні мінусові температури. Мінус 20, мінус 30. Тобто вона не дубіє, вона нормально себе веде. Ціни на перевзування автолюбителів не лякають. Безпека перш за все. 13-те колеса там в районі 150 гривень. Там і до 16-те 200 гривень. Там і по возрастаючій, залежить від розміру колес. Резина зараз в середньому, ну, 14-та, наприклад, така саме популярна, в районі 1000 гривень зараз стоїть колесо, більш-менш таке, яке буде тормозити на льду. Миколі і його москвичеві взагалі пощастило. Ціна на безпеку більш як доступна. 75 гривень за два колеса з балансировкою мене повністю влаштовує. Така ціна. І, до речі, вовремя перезувся. Я тільки що трошки сніг пішов. Так, так що все, я доволі. Не гаяти часу із зимовим перевзуванням закликають і даївці. В правилах дорожнього руху не вказано певний якийсь проміжок часу чи якась дата, з якої потрібно замінювати шини, але в принципі доведено вченими, що літні шини втрачають свою властивість вже після того, як температура повітря, середньодобова температура повітря 5-7 градусів. Якщо вже температура повітря впала до такого рівня, то вже обов'язково треба переходити на зимові шини. Треба тягнути до останнього, є останні ще у вас, можливо, години, дні, і все ж таки треба переходити на зимові шини. Це в першу чергу безпека і безпека вашого життя. Наталка Бахамент, Володимир Вінцкевич, новини телеканал «Ексклюзив».